Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Напружені емоції, навіть кулаки, все це стало частиною скандального епізоду, який відбувся під час конкурсу Таврійські ігри з Олександром Пономарьовим. Продюсер Сергій Перман розповів про вражаючий інцидент, який відбувся того вечора, і вразив усю країну. За його словами, співак Олександр Пономарьов трохи випивши, раптово приревнував його до своєї тодішньої дружини, продюсерки Олени Мозгової. Це несподівано переросло в фізичний конфлікт, коли Пономарьов накинувся на Пермана з кулаками. Це так давно було був дуже дивний момент, коли він переривнував мене до Олени. Це все. Було в першому ряду таврійських ігор. Ми сиділи поруч, він трохи випив. Це був прямий ефір на всю країну, і він кинувся на мене. А він же професійний боксер зарядив мені ось сюди, показує собі в обличчя, уточнив перман. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Я побачив небо в алмазах, а потім синці ось такі були. Ось так каже він. Цей епізод став причиною довгих років мовчання між ними, проте через кілька років сам пономарів попросив у Пермана вибачення, що може свідчити про його розуміння та готовність до примирення. Також нагадаємо, що раніше повідомлялось про те, що український продюсер Сергій Перман розповів про те, як закінчилася його дружба з російським співаком Філіпом Кіркоровим. Коли почалася війна, він багато мені. Написав, я не міг контактувати в той момент, він мені писав те, що повинен був, так їх, до речі, мало було, які писали. Він написав те, що мала написати близька людина, близькій людині, я не буду говорити, що каже він. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм канал та Тікток. Почуємося.